Отже, дорогі глядачі, вітаю вас на каналі SmartShop.ua. Сьогодні тестуємо звук саундбара HS205, який йде в подарунок до телевізорів Hisense 50 та 55 діагоналі серії QLED на квантових точках. Можна підключитися оптичним кабелем, який йде в комплекті, але, на жаль, керувати звуком з пульта в цьому варіанті не вийде. Ви отримуєте досить непоганий, чіткий і якісний звук, але керувати з пульта не можна. Тобто гучність з пультом від телевізора ви не додасте. Треба брати в руки пульт від саундбару і вже керувати пультом від саундбару. Зараз ми спробуємо під'єднати все ж таки по Bluetooth, і я вам скажу, чи є різниця. Нам треба під'єднати новий пристрій Bluetooth. То ми заходимо в мережу Bluetooth, управління обладнанням, пульт у нас під'єднано. Тепер ми Bluetooth натискаємо на нашому саундбарі. Дивіться, для того, щоб почався пошук саундбару, необхідно на пульті затиснути кнопку Bluetooth, і тоді індикатор буде блимати частіше синім. Тому затискаєте кнопку Bluetooth на саундбарі, з'являється саундбар у переліку пристроїв. Під'єднуємося до саундбару. Є. Тепер у нас є можливість керувати звуком безпосередньо за допомогою пульта дистанційного керування нашого телевізора. Повертаємося в налаштування, заходимо в налаштування звуку і динаміки, уже обрано Bluetooth саундбар. Давайте тепер тестувати. Звук на саундбарі рекомендую викрутити на максимум, а потім вже регулювати за допомогою пульта на телевізорі. Тобто додаєте звук на саундбарі максимально. І тепер ви можете регулювати звук на телевізорі. Я недарма увімкнув вам динаміки телевізора, різниця просто колосальна. Саундбар чудово доповнює сам телевізор, додаються баси, глибина звуку і навіть по Bluetooth. Відверто кажучи, по оптичному каналу отримуєте більшу якість звучання, це 100%, але, звісно, мінус, тому що звук регулюєте окремими пультами. По Bluetooth простіше регулювання звуку, але трошки втрачаєте якість. Затримки я не відчуваю, але це більш буде зрозуміло. Зараз включимо ще трейлер. Давайте ще раз я вам додаю гучності на телевізорі. Непогано звучить Hisense, однозначно краще конкурентів і точно в цій ціні краще, ніж Samsung AU7100 або 8000, однозначно краще. І не забувайте, що це ж QLED-телевізор. І тепер вмикаємо Bluetooth саундбар, давайте. М'який, приємний звук. Чудово. Мурахи по шкірі. Давайте знову телевізор. Думаю, різниця вам відчутна, так само, як і мені. Давайте тепер ще подивимося трейлер фільму традиційно з
динаміками телевізора і, звісно, з саундбаром HS-205. Запускаємо трейлер фільму «Джеймс Бонд» спочатку на Bluetooth-саундбарі HS-205. Давайте буду перемикати на звук телевізора періодично. His name is Seven. And what does he want? Revenge. Me. When her secret finds its way out, it'll be the death of you. You can imagine why I've come back to play. There's a young lady in Santiago I want you to meet. You're late. When you're ready. Знову саундбар. Yeah, well, everyone tries at least once. James Bond. We both eradicate people. Динаміки телевізора. To make the world a better place. I just want to be a little tidier. Окрема увага на чорний колір, так? Непоганий у телевізора. Огляд скоро буде на каналі. Що хочеться сказати, дорогі друзі, уже після того, як ви увімкнули саундбар, навряд чи у вас буде бажання дивитися без саундбару на динаміках телевізора. І це непогана акція, якою, я вважаю, варто скористатися зараз, поки такий чудовий подарунок. Саундбар 2.0 без сабвуфера, але він однозначно підвищує враження від перегляду кінострічок або звичайного контенту, який ви будете споглядати на вашому телевізорі. Навіть такий не досить потужний саундбар додає тих частот, яких не вистачає на динаміках телевізора. Дякую вам за увагу. Чудова акція. Знову Hisense повернувся з класними пропозиціями. Звертайтесь за офіційними телевізорами. Нагадаю, на Hisense 2 роки гарантії. І ми займаємось виключно офіційними телевізорами. Серійні номери зафіксовані в базі. Тому, якщо з таким телеком щось трапляється, ви отримуєте безкоштовне обслуговування на протязі 2 років по всій території України. Звертайтесь. smartshop.ua, мій інтернет-магазин. Дякую за увагу.